Доброго дня, шановні глядачі! На попередньому занятті я почала розповідати про історію виникнення і поширення хасидизму течії юдаїзму на терени сучасної України у 18 столітті, а саме на Поділлі. Ми дізналися, як нова течія вплинула на духовне соціальне життя євреїв на теренах сучасних України та Росії у 18-му, першій половині 20-го століття, і як хасидизм був змушений піти у підпілля в СРСР. Зовсім по-іншому склалося життя хасидів на території Східної Європи. Перша світова війна і наступні за нею роки змінили карту поширення хасидизму. Розруха і погроми змусили багатьох євреїв переселитися з містечок і сіл до великих міст. Наприклад, більшість лужинських цадиків перебралися до Відня і втратили безпосередній постійний зв'язок зі своїми хасидами в Галичині і Буковині. В результаті розпаду Австро-Угорщини безліч хасидів було відірвано від своїх лідерів. Угорські хасиди здебільшого виявилися в Румунії і Чехословаччині. А багато польських садиків під час війни знайшли притулок в Варшаві і залишилися там після війни. Під час катастрофи європейського єврейства були знищені всі центри хасидизму в Східній Європі. Загинуло більшість садиків і їх хасидів і їх лідерів. Садики, яким вдалося врятуватися, знайшли притулок в інших країнах, перш за все в США і Ерец Ізраїль. Там багато з них відродили свої двори, єшиви і відновили зв'язок з хасидами росіянами по всьому світу. На території Ізраїлю перші хасиди з'явилися у 1777 році, коли велика їх група на чолі з Менахом Менделем з Вітівська, засновником руху Хабад в Білорусі, а потім в Палестині, прибули з Речі Посполітої, після вигнання з громади Віленським Гаоном. Близько 2 мільйонів євреїв емігрували в США з 1861 по 1915 роки з території Російської імперії, включаючи і царство Польське. Багато з них були з хасидських родин. Лише деякі з них намагалися дотримуватися традиції, коли були необхідні. Традиції та й тим все вдавалося дуже рідко, особливо в період Великої депресії, коли було необхідно виходити на роботу по суботах. Лише через еміграцію в зв'язку з Голокостом в США з'явилися справжні хасидські громади: Сатмар, Любавич Хабад, Бреслав, Бобов, Сквіра, Санці, Клозенбург, Мункачі, Спінка і інші. Багато хасидів компактно проживають нині в різних частинах Брукліна, в першу чергу в Боропарк, Уільямсберзі і Краунхайці, а також в таких містечках штату Нью-Йорк, як Кір'ят-Джоель, Монсі, Монро і Нью-Сквер. На сьогоднішній день основними течіями хасидизму, організованими учнями Ребе Баалшем Това, є любавські хасиди або хабад. Найбільш велика течія хасидизму з центром Нью-Йорку, де хасиди цього напрямку з'явилися після приїзду сюди з Польщі 6-го Любавицького Ребе Йосіфа Іцхака Шнельсона в 1940 році разом з сім'єю та учнями. Найбільший вклад в розвиток течії зробив 7-й Любавицький Ребе Менахем Мендель Шнельсон, який сприяв його виходу за межі Європи, Америки та Ізраїлю і поширив на єврейські громади Північної Африки, Австралії та інших регіонів, в тому числі і Радянського Союзу. Рух засновано Ребе Шнеуром Залманом Зляд в кінці 18 століття. Династія Хабаду була перервана після смерті останнього Любавицького Ребе Менахема Мендела Шнельсона в 1994 році. Гурські хасиди. Рух зародився в Польщі в містечку Гура-Кальварія в середині 19 століття. Гурський Ребе підтримував репатріацію хасидів в землю Ізраїлю. В даний час гурська громада – найбільша хасидська громада за чисельністю. Налічує 10-12 тисяч сімей в Ізраїлі, США, Європі. З 1996 року головою гурської громади є Ребе Ар'є Яков Альтер. Гурських хасидів можна відрізнити за високою вузькою хатряною шапкою, так званого сподіку, який вони надягають по суботах і святкових днях. Карлінські хасиди. Першим Ребе був учень Магіда з Межиріччя, рабі Арон з Карліна, нині район міста Пінськ Брестської області. В даний час близько 1700 сімей карлінських хасидів проживає в США і Ізраїлі. Відмінною особливістю цієї громади є молитва, яку супроводжують гучними вигуками. Віжницькі хасиди. Рух сформувався в місті Віжниця в середині 19 століття. В даний час налічує близько 7 тисяч сімей в Ізраїлі, переважно в Небаракі і в США. А чолює громаду Ребе Ізраїль Агер VI з династії Агер. Сатмарські хасиди – найбільшість хасидських дворів США.
Походить з міста Сатомара, розташована на території сучасної Румунії. Заснований Ребе Йолі Тайтельбоймом на початку ХХ століття як відгалуження громади сігетських хасидів Угорщини. Сатмарська сігетська династія веде своє походження від учня Ребе Елімеліха Сліженська Ребе Моше Тайтельбойма. Під час Другої світової війни сігетська громада була майже повністю знищена. Її залишки об'єдналися з сатмарськими хасидами. В даний час центр сатмарських хасидів, центр руху знаходиться в Нью-Йорку, займають антисіоністську позицію. Сатмарські хасиди, які проживають в Ізраїлі, бойкотують вибори, аргументуючи це тим, що держава порушує єврейські закони. Бреславські хасиди тече з хасидизму, заснована Рабі Нахманом з Бреслава, правнуком Бааль Шем Това в кінці 18 століття. Після смерті Рабі Нахмана у бреславських хасидів вже не було іншого Реби. Вчені продовжили своє існування завдяки записам, систематизованим і виданим його найближчим учням Реби Натаном в кінці 20-го, початку 21-го століття. З незначної групи бреславських хасидів перетворилися в рух, що налічує десятки тисяч послідовників. Бельські хасиди, другий за величиною після гурського хасидський двір в Ізраїлі, налічує 6-8 тисяч сімей, виник на початку 19 століття в місті Бельс на Західній Україні. Першим ребе був рабин Шалом Рокіах. В даний час його очолює представник династії Рокіахів, ребе Ісахара Дов Рокіах II. Центр бельських хасидів знаходиться в Єрусалімі, в районі Кір'ят-Бельс, де поруч з будинком ребе знаходиться величезна синагога бельських хасидів. Серед звичаїв хасидів – застілля, так звані парбренгени, коли збираються чоловіки або жінки і наді разом, і розповідають хасидські історії, співають пісні нігуни і виголошують тести за життя, так звані ліхаєм. З одного боку це символізує повагу ребе, а з іншого висловлює хасидську радість, адже говорить сумувати Бога гнівити. Нігуни – це хасидська пісня, мелодія часто без слів з використанням набору однакових складів. Нігуни є для застіль, і нігуни є для танців. Найвідомішою хасидською піснею є «Хава Нагіла» в перекладі «Давайте веселитися». Серед хасидів прийнято говорити на ідиш. А іврит використовують при читанні молитов. Деякі хасидські течії в Ізраїлі за кордоном опираються використанню івриту як розмовної мови. В одязі хасиди затримуються суворого дрес-коду. Вони носять білу сорочку з чорними брюками. Поверх сорочки надягають старомодну чорну капоту, каптан або піджак, який застібається на ліву сторону. Туфлі хасиди носять без застібок і шнурків, а стиль головних уборів залежить від напрямку хасидизму. Хутені шапки на головах, так звані штрайм або сподік, носять чоловіки всіх напрямків, крім хабаду, тільки під час урочистих випадків. Любавські хасиди носять свої головні убори за короткими полями постійно. Чоловіки хасиди носять вуса і бороду і відрощують пейси, крім хасидів руху хабад, які пейси не відрощують. Особливо символічну роль в одязі грає чорний пояс – гартов, який зав'язують або на рівні серця, як прийнято у хабада, або на рівні живота, або на рівні стегон, як у гурських хасидів. Краватку не використовують, так як вона нагадує за формою хрест. Заміжні хасидки носять перуку або касинку, деякі з них голять голову. На цьому я хочу закінчити наше заняття, присвячене хасидизму, і побажати всім гарного настрою. З вами була науковий співробітник Музею пам'яті єврейського народу та Холокосту в Україні Селютіна Тетяна. До побачення!